Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як відцепити трейлер. Погнали! Стаємо рівно до дверей. Ставимо на паркінг. Нам потрібно опустити leading gear і потягнути ось тут такий крючок. Також перевіряємо, чи у нас зафіксовані колеса. Після чого від'єднуємо ці повітря. І можна від'їжджати. Далі трейлер залишається у нас на паркінгу. А це знімаємо з паркінга і від'їжджаємо. Лайк, подписка на канал. Всім пока.